Гойдалки, лабіринти, батути, море кульок і смаколики. Один з дитячих розважальних центрів Хмельницького кілька годин був у розпорядженні лише цієї малечі. Надзвичайники влаштували їм свято і водночас навчали дітей, як гасити пожежу і рятувати потерпілих. Тепер вони знають, що пожежу можна не тільки водою загасити, а можна і засипати піском або землею. Вони познайомилися з таким пристроєм, як вогнегасник. Крім того, ми їх ще й познайомили з таким поняттям, як евакуація під час пожежі. Потерпілими у пожежі були іграшки, а гасили вогонь повітряними кульками замість води. Малеча у захваті. Деякі діти після таких повчальних розваг захотіли стати рятувальниками. Я на батутах стрибала дуже високо. Ще я рятувала іграшки. Я думаю, що людей рятувати легко. У цієї малечі дитинство особливе. Всі вони вихованці дитячого будинку «Берізка». У багатьох немає тата й мами, від інших батьки відмовилися. Вихователі кажуть, що деякі діти взагалі вперше покинули стіни притулку. Дітки отримують дуже багато вражень, дуже багато задоволення, тому що ми не завжди в змозі їх кудись вивезти, щось більш показати. Ми обмежуємося своїми власними силами. У розважальному центрі побували 17 вихованців дитячого будинку. Це малеча віком від 3 до 7 років. Подібні акції рятувальники обіцяють влаштовувати ще. Вікторія Паламар для інформаційного випуску.